Вітаю всіх глядачів. Ви дивитеся новини, випуск «Наш час». 699-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Ранок 23 січня знову став чорним для українців через масовані повітряні удари російських військ. Сьогодні сили ППО України знищили 21 ціль із 41-ї, яку запустили росіяни по мирних мешканцях. Більшість ракет атакували по балістичній траєкторії, найбільше летіло на Київ та Харків. Наслідки ранкової ракетної атаки станом на 8:45 від МВС. Київ. У столиці горіло через ворожі уламки у трьох районах. Одна людина загинула, є постраждалі цивільні. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будівлі, автомобілі. Київщина. Рятувальники працювали у Бучинському районі. Пошкоджено 2 багатоповерхових будинки, приватний будинок, господарчі споруди та автомобілі. Постраждали 3 людей. Дніпропетровська область. Внаслідок атаки по Павлограду одна людина загинула, одна травмована, пошкоджена інфраструктура, 2 школи та 8 багатоповерхівок. Харків. Окупанти влучили у 2 багатоповерхових будинки. Станом на 10 ранку кількість поранених зросла до 42 осіб. Серед них 4 дітей, їх стан середньої тяжкості. 4 влучання у передмісті Харкова. Пошкоджено житлові будинки у приватному секторі. За попередніми даними, осколкових поранень дістали діти. Постраждала жінка. Одна з ракет поцілила у газопровід. Також ворог обстріляв оздоровчий табір у Балаклії. Попередньо 2 ракетами С-300. РФ вдарила по об'єктах критичної інфраструктури у Сумській області, повідомляє обласна військова адміністрація. На місці працювали всі необхідні служби. За добу 22 січня окупанти 149 разів обстріляли Запорізьку область, дісталося 25 населеним пунктам, надійшло 7 повідомлень про руйнування житлових будинків, люди, на щастя, не постраждали. Під час російської ракетної атаки сьогодні, 23 січня, Польща та її союзники по НАТО підняли у повітря свої бойові літаки і стежили за тим, що відбувається у повітряному просторі України. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Згідно із повідомленням, причиною цього рішення стали активізація літаків дальньої авіації Росії та ракетні удари по території України. Станом на ранок 23 січня загальні бойові втрати Росії з початку повномасштабного наступу на Україну становлять близько 377 820 військовослужбовців. Про це йдеться у повідомленні Генштабу Збройних сил України. За добу російське військо втратило 960 солдатів. Далі до подій життя Кременчуцької громади, доба, у якій попри тривоги минула відносно спокійно, інформуємо вас про актуальне з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе, слава Україні, героям слава! Я начальник Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, полковник Трофименко. Сьогодні хочу представити нового очільника Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, подполковника Волкова Мирослава Геннадійовича, який призначений наказом номер 40 від 16 січня 2024 року. Наказом командувача сухопутних військ. Побажати йому від себе і цього колективу Полтавського обласного територіального центру комплектування наснаги на виконання завдань, які поставила держава щодо заходів і мобілізації, і призиву на військову службу за контрактом, і підбор, як кажуть, нашого молодого поповнення до вступу до вищих військових навчальних закладів. Ну і привітати таким от витягом з наказу. Добрий день всім. Представляю з нагоди призначення на посаду підполковник полку Мирослав Геннадійович. Я взагалі закінчував місцеву школу, відповідно навчався вже в військовому ліцеї після цього. Надалі навчався у військовому інституті в місті Полтава. Відповідно вже надалі проходив військову службу в військових бойових частинах в місті Житомирі. На певних посадах командира взвода, командира роти. І відповідно з 2015 року проходжу службу в Кременчуцькому РТСК ТСП. На той момент він називався об'єднаний міський військовий комісаріат на посадах старшого офіцера відділення комплектування і заступника начальника центру з територіальної оборони.
Значить, у нас на сьогоднішній день основна задача зрозуміла для РТЦК. Це основні заходи, це заходи проведення мобілізації. Відповідно, будемо працювати і відповідно виконувати державні задачі. Основне завдання – наші заходи мобілізації. Відповідно, є загальнодержавні тенденції у нас. Ну і, на жаль, Кременчуцький район у нас теж приймає певні заходи. І період з 21 по вересень 23 року були певні прорахунки в роботі військово-лікарських комісій, ну і відповідно територіального центру комплектування. Значить, ви бачили це по питанням, то що там висвітлювало НАЗК, от, це загальна така інформація, але з цього моменту у нас з вересня пішли покращення в цьому плані, були змінені підходи в роботі військово-лікарських комісій, відповідно, відповідним чином вони вже виведені до, будемо казати, закладів охорони здоров'я і займається ними вже в більшому, так сказати, напрямку. В процентному відношенні Кременчуцький район працює, але є свої певнощі і труднощі. Район у нас трошки інший, ніж решта районів Полтавської області. Чому? Бо він більш, м'яко говоря, має технологічну, так сказати, перевагу, більше підприємств і більше розвитку на підприємство, аніж сільськогосподарчі райони, допустимо, як там Лубенський, Миргородський. Незадовільний стан і деяких територіальних громад до обліку військового призвели до того, що він трошки, ну, не відповідає тим чинним вимогам згідно законодавства. А от оберіг, його запустили, як він допомагає в цьому питанні? Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, він існує з 2018 року, відповідно закону України. Він працював тільки в єдиній мережі на основі облікових даних територіального центру комплектування. І зв'язків з іншими реєстрами, які у нас є в державі, не було. Зараз в екстреному порядку, м'яко кажучи, вони підключаються, під'єднуються. Ну, ви повинні зрозуміти, що це робота кропітка, і любий айтішник скаже, що за 5 хвилин її не зробиш. В соцмережах надійшла інформація, що нібито в Кременчук заїхала там група працівників ТЦК з інших регіонів, які будуть допомагати. Такі заходи виконуються в межах правового режиму воєнного стану. Відповідно, постанови 1455-1456 про комендантів районів, міст, ну, відповідальних за зони військового командування. От, все це діє в правовому полі. Ви можете сказати, скільки справ по області передано до поліції у розшук на людей? Вони є, і з поліцією у нас є дуже тісна співпраця, дуже тісна. І, в принципі, проблемних питань щодо подачі, оформлення і розшуку військовозобов'язаних з поліцією у нас немає. На черговому засіданні робоча група «Прозорість і підзвітність» приділила більше уваги двом питанням по Кременчуку, які порушили на попередній зустрічі. Про це повідомив начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін у своєму телеграм-каналі. Перше – поточний ремонт підвалу житлового будинку під найпростіше укриття. Аудитори акцентували, що недотримана конкурентна процедура і рекомендували розірвати договір. За інформацією податківців, у підрядника протягом року жодного найманого працівника і відсутня матеріальна база для проведення робіт. Щоб закрити питання комплексно, аналіз проведуть і фахівці Укрдержбудекспертизи, які нещодавно долучилися до команди робочої групи. Усю документацію опрацюють експерти. Друге – оренда обладнання рентгенівської мобільної системи для однієї з місцевих лікарень. Є зауваги до тендеру.
Його обов'язковою умовою була наявність договору оренди саме такої установки. Через це інші учасники не могли виконати умови і запропонувати свої послуги. Є питання щодо вартості. За суму дворічної оренди можна купити саму установку. Усю документацію робоча група ретельно проаналізує на наявність ризиків. Використання бюджетних коштів під пильним контролем фахівців різних структур. Йдеться у повідомленні. Учнів Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою відправили на карантин, який оголосили через підвищення рівня захворюваності на ГРВІ. Про це повідомив директор департаменту освіти і науки Полтавської ОВА Євген Кончаковський. Обмеження ввели від 23 січня по 3 лютого. Наразі і у навчальних закладах Кременчука вводять обмеження контактування дітей через поширення ГРВІ. У міському департаменту освіти повідомили, що це вирішує адміністрація школи, гімназії чи ліцею. У Кременчуці на вулицях, названих на честь загиблих героїв, з'являться інформаційні дошки, з яких можна буде дізнатися про людей, які віддали життя за Україну. Про це 22 січня під час прийому громадян повідомив секретар міськради Юрій Гриценко. За його словами, це питання буде розглянуто на наступному засіданні комісії з питань найменування об'єктів топонімії. Потім депутати міськради запропонують розглянути відповідну програму і виділити фінансування. Також на комісії планують розглянути питання встановлення меморіальних дощок на школах міста, де навчалися герої, які загинули на війні Росії проти України. Зокрема, за словами пана Гриценка, такі пропозиції до мерії вже надійшли шкіл номер 13, 18 та 30. І маємо трагічну звістку із фронту. 13 січня 24-го року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, в районі населеного пункту Синьківка Харківської області наш земляк-військовослужбовець Олег Ткаченко. У полеглого воїна лишилася донька та син. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть у середу 24 січня об 11 годині в стінах міського палацу культури. Законодавчо скасовано мораторій на роботу з боржниками, які заборгували безпосередньо за природний газ та послуги його розподілу. Тобто це було питання було призупинене під час військових дій, військового стану, але з урахуванням того, що на великій території військові дії не ведуться, але відсоток сплати за комунальні послуги взагалі і енергоносії, зокрема, вони досить великі і вони накопичуються, тому цей мораторій було скасовано. На нашій території споживання природного газу зменшилося в два рази за рахунок промислових підприємств, тому, наприклад, Кременчуггаз недополучає, умовно кажучи, половину тарифної виручки, яку повинен отримувати. Тому, якщо на таку ситуацію, наприклад, до такої ситуації, наприклад, додається той факт, що 25% споживачів погано виконують свої зобов'язання по сплаті за послуги, наприклад, розподілу природного газу, то це досить важка ситуація для Кременчуггазу, фінансова ситуація. Якщо ще на початку минулого року борг мешканців Кременчуцького району за розподіл газу складав 5 мільйонів гривень, то вже на кінець 2023-го він зріс майже удвічі. Наразі споживачі завинили близько 12 мільйонів. Звістка про скасування мораторію на абонентів-боржників дещо вплинула. Деякі кинулись платити, деякі звернулися вже за реструктуризацією заборгованості. Ми таку можливість споживачам надаємо. Але хочу зазначити, що в принципі кількість споживачів, які заборгували за наші послуги, це приблизно 40 тисяч осіб. Це з 23-й рік. 15 тисяч споживачів додатково заборгувало 5 мільйонів гривень. Тобто це 10% наших споживачів, які досить вільно трактують свої зобов'язання по сплаті за комунальні послуги розподілу природного газу. І це здебільшого приватний сектор, тобто ті, які використовують газ комплексно, тобто для опалення та приготування їжі. Списки споживачів, які мають найбільші суми несплати, вже формують. Як акцентують, борг у 3-4 тисячі на один особовий рахунок – цілком вагома підстава, щоб відрізати споживача від послуги.
Ми вибираємо найбільших боржників і з ними починаємо працювати у лютому місяці. Тобто ми робимо їм попередження про те, що вони будуть відключені, і відповідно, якщо вони не реагують на наше попередження, то будемо робити відключення. Зрозуміло, ми даємо можливість їм сплатити, тобто і сплатити або реструктуризувати. Ну, якщо не буде відповідних кроків з боку споживачів, то ми будемо відключати. Зростання ж цінника на газорозподіл не прогнозують. Мораторій на підвищення тарифів все ще справно працює. Наразі тариф за розподіл в Кремінчуцькому районі, він найменший, один з найменших на Україні. Там не менше, ніж у нас тільки в Києві, в місті. Це 46 копійок за тисячу кубічних метрів за транспортування газу. Якщо ж погасити весь борг, справа непідйомна, споживачам наполегливо радять скористатися реструктуризацією. Людина звертається до нас з заявою через центр обслуговування споживачів, що просимо там, наприклад, реструктуризувати на 6 місяців, ну, ми йдемо на зустріч. Прихожани храму Серафіма Саровського, який 22 січня відзначив річницю переходу до ПЦУ, запевняють, найперше настоятель панотець Феодосій має їх тут за одну велику родину. Якщо ви дуже уважні, то він дивиться на папір, він всіх подивиться, хто прийшов, хто не прийшов. Він побачив, хто з яким настроєм, кому треба допомогти. Люди добрі, хіба це не є радість? Це радість сім'ї. Ми йдемо сюди як в свою сім'ю. Сім'я прихожан ще й активно волонтерить для ЗСУ, починаючи з 24 лютого 2022 року. І нам не соромно дивитися їм в очі, отим хлопчикам, які приходять з нуля. Вчора є відео в мене таке, які вони приходять. Але ж вони вільні. Але вони віддають своє життя молоде за кожного із нас. Є серед тутешніх прихожан і такі, в кого діти та онуки боронять Україну. Одна з таких – пані Валентина. Знайомі з нею більше року, а узнавши, що в неї родич працює в наших Збройних силах, вирішили надати йому те, що сьогодні необхідно. Це три маскувальних халата та окупні свічки. Олександр Колотієвський цього дня приїхав на службу не з порожніми руками. Онуку пані Валентини зібрав посилку. Наскільки нам відомо, ваш онук служить в наших Збройних силах. Дозвольте від імені нашого приходу вручити окопні свічки і три маскувальних халати, які будуть ховати від ворожих очей. Маск-халат для її онука – дуже потрібна річ, зважаючи на його військову спеціальність. До того ж, був будівельником. Коли почалась війна, був за границею в Швейцарії. Да. Тільки хімію бомбанули у нас тут. Да. Ми зараз сутки будемо тут з воєнком. А зараз він вдома, щоб його відпустили на місяць. Це твоє місце. А ким він є в житті? Взагалі строителем, свакщик. В Швейцарії на заводі був. Вот, на гуту їздила. Не ждав там ні розчота, нікакого, нічого. Його висували оттуда. Тож маємо надію, що Віталій і його побратими незабаром таки повернуться із перемогою. Бо усі разом тут дуже і дуже за неї моляться. «23 січня до нашої редакції звернулися обурені кременчужани. На вулиці Шевченка, 9, з самого ранку активно працював благоустрій Кременчука. Працівники пояснили мешканцям пилки у своїх руках. Проводимо кронування тополь. Але така новина більшість не влаштувала. Я розумію, що треба кронувати дерева, але це не кронування. Те, що, як кажуть, то мужик з пилкою, то це ще не значить, що це правильно зроблена робота. І що дійсно після цього дерева будуть рости, будуть нормально обростати листям, гілками і так далі. Тому що це все робиться, я не знаю, таке враження, що комусь для бані не вистачає дров. Весь цивілізований світ навпаки насаджує щось. І навіть в той же Європі старі дерева зберігають будь-яким чином. А в нас навпаки, все під корінь. І замість того, щоб якусь там гілку, яка заважає спиляти, то це робиться під корінь. Що насаджається в нас у місті? Якісь декоративні дерева?
які не дають ні тінь, ні нічого не дають. Користі, естетика теж це під питанням. Кому подобається, кому ні. Але в нашому регіоні, я вважаю, що треба побільше, щоб було зелених насаджень. І те, що це робиться, я не знаю, це просто жах. І пройдіться по вулицях і подивіться, який вигляд мають дерева після коронування. І скільки взагалі засохлих дерев. І ніхто нічого з цим не робить. Просто спилкою прийшли, попиляли. Тому що дали указівку коронувати. Що це таке коронувати, як це правильно робити. Ніхто цим не займається. Просто знищення дерев і все. Так простіше. Тим не менш, дехто з мешканців цієї самої вулиці вважає подібні дії необхідні. Це дерево вже, гляньте, куди воно виросло. Вони все правильно роблять. Мені подобається. І правильно вони все робили. Зараз якраз час. Врешті-решт, між сусідами виникла суперечка щодо дій благоустрію. А тим часом тополі таки зазнали кронування. Але чи коректно воно відбулось, зважаючи на гарну і геть не суху деревину, питання залишається відкритим. І турботу з боку наших героїчних воїнів до братів наших менших знято просто безліч подібних милих відео. У своїх волонтерських поїздках ми з Олегом Биховим також неодноразово зустрічали в бойових бригадах тих чи інших чотирилапих. Ось це, наприклад, котик одного із підрозділів 47-ї бригади «Магура». Він і ретельно інспектував наш волонтерський вантаж і слухав наші розмови під час запису інтерв'ю. А цей бутузик – улюбленець одного з підрозділів 95-ї бригади, який також пильно слідкував за процесом розвантаження допомоги. А вже під час своєї крайньої поїздки під Бахмут ми познайомились із улюбленцями воїнів 81-ї бригади. Так у останніх під час ночівлі спершу до мене для процедур із купання, а потім і для сну заліз ось цей красень. А ще разом із воїнами мешкає вівчарка, красуня на ім'я Ельза та п'ятеро її цуценят. Привіт, красавчик. Сколько красавчиков. Кременчук, поедешь? Меня уже приметили в Харькове. Еще один. Власне, трійко із цих цуценят готові взяти у добрі руки люди із Харкова. Інших двох красенів евакуювали з-під Бахмуту ми, аби відвести їх до відомої зооволонтерки із Павлиша Тетяни Нельги, звідки ті потраплять у свої нові родини. Жень, ну ми ж не могли з Бахмутського району з пустими руками уїхати, так? Да? Ні. Ми що й покажемо. Пацани, ви тут як? Ну, можливо, і дівчинка тут є. Привіт! Ну, мамка у них точно овчарна. Да. А папка під вопросом. Папка під вопросом, да. Говорить, все-таки бабушка, да, согрішила з водолазом. Танюша, Нельга. Ти просила двох цуценят, веземо тобі їх до зустрічі. Напоїли водичкою, все прекрасно, веземо. Та вже трішки залишилось, да. За понад 5 годин в дорозі малеча, звісно, дещо і втомилась, і вовтузилась, і намагалась чкурнути з коробки. Періодично ми і зупинялись, аби підкріпити цих красенів. І врешті вже надвечір ми таки виконали місію по евакуації. Ми вже приїхали. Так, дивіться, таку малечу привезли. Танюш, це з Бахмутського району. Хлопці, ви дуже молодці, дякую вам, що ви їх забрали. У них, дивись, мамка настояща овчарка, от, німецька. Дуже розумна, дуже просто. От, і ті хлопчики також, я думаю, підуть. Хлопчик і дівчинка. Да. Хлопчик і дівчинка, хлопчик, до речі. Може, кому потрібно такі хороші ручки. Це дівчинка. Ось тільки подивіться на цих красунчиків. Красень. Дівчинка.
Настоящий. Вот этот, товарищ. Кстати, борзенький был. Він там всіх строїв. Вот да, да, да. Да, да, да. Так хлопець казі. Там дівчата такі вони. Я думаю, що це Адольф. Адольф Бахмутський. Да. Мої хороші. Доктор Півий, да, скажи, їхали ми там і пісні пили. Пєли вместе, да? І вилазили, і водичку пили скільки. Скільки проїхали, капець. Вони знали, куди вони їдуть, да? А це відео Тетяна прислала нам вже буквально за кілька хвилин, як малеча потрапила до будинку. Хлопці, дуже вам дякую, що ви завжди допомагаєте не тільки нашим хлопцям військовим, а й тваринкам. Дуже-дуже вам дякую. Ми вже все їмо і будемо гратися. А завтра будемо починати робити процедурки. Відзначимо, що вже зовсім незабаром обидві малечі таки знайшли собі нові люблячі родини. Олешка, ось забирає дівчинку, яку ви вчора привезли. Дуже хороша сім'я, вже цілуються. Так, добрий вечір, Женя, Олешка. Дивіться, ваші хлопчики, де в таку класну сім'ю. Я кажу вам, позавідувати можна, вони в суперові мої комов'я. Забираємо, Майбаха, спасибо. Ну і наостанок, якщо бажаєте долучитись до гарної справи, ось сторінка у Фейсбук Тетяни Нельги. Ось телефон, ось реквізити. А Павлиш, так до нього хвилин 20. Якщо є чим допомогти притулку, не зволікайте, а також гарненько придивіться до цих малюків. Якщо вам у душу запала якась вусата мордашка або просто до болю наскучила самотність, ось вони, маленькі антидепресанти. Тому не зволікайте і розбирайте. Минулої неділі, 21 січня, у Кременчуці відбулося одразу кілька фінальних матчів чемпіонату та кубку з футзалом міста Кременчука 23-24. Чемпіонат розпочався в кінці жовтня. Стартанули, одразу почали з чемпіонату, а потім кубки. Ще у нас додався один чудовий турнір, це всі фіналісти кубків взяли участь в кубці пам'яті імені Білиха, де проходить 14 команд. Це нововведення в цьому році. Вирішили зробити, насичити всі команди чудовими іграми. Наразі триває чемпіонат міста з футзалу, в якому приймає участь 46 команд. З них це 8 команд вища ліга, 10 команд друга ліга, третя 10 команд, четверта 10 команд і ветерани 40+, 8 команд. На даному етапі це сьогодні фінальний день кубків. В кожної ліги відбуваються кубки, це вищої ліги кубок на підтримку ЗСУ, другої ліги на підтримку ЗСУ та футбольного клубу «Кремінь». Третя ліга – це Сергія Загар'я і четверта ліга – це Олександр Компанійця. Відтак, з 10-ї ранку спортсмени команд боролись до останнього м'яча за першість у своїй лізі, не бажаючи поступати супротивнику ні на мить. Першими на полі у фіналі Кубку пам'яті Олександра Компанійця зустрілись команди 4-ї ліги – «Алкогрупа Плюс» та «Господар». Команди зіграли з рахунком 1-1, але у серії пенальті з результатом 4-2 перемогла «Алкогрупа Плюс». Вже об 11-й годині відбувся фінал Кубку пам'яті Сергія Загарія. Тепер же на поле вийшли команди 3-ї ліги – «Правий берег» та «Інтеравто-2». У пекельній боротьбі з рахунком 5-2 перемогу виборола команда «Інтеравто-2». Наступним розіграли фінал Кубку «ФК Кремінь». Гравці другої ліги «Динамо» та «Адвокати Ко» доклали максимум зусиль, аби перемогти суперника. Тим не менш, з рахунком 6-3 кубок отримала команда «Адвокати Ко». І останніми того дня на полі зустрілись команди вищої ліги «Семенівки» – «Круті Ко» та «Дружба». Гравці розіграли фінал Кубку ЗСУ. Команди йшли рівно та не бажали поступатися ні одним голом. Але з рахунком 5-4 перемогла команда «Дружба». Прогноз
прогноз погоди на телеканалі «Візит» вівторок, 23 січня. На півночі країни та у Києві небосхил буде у полоні хмар протягом всього дня. Ввечері можливий сніг. А термометр продемонструє цифру від мінус 3 градусів вночі до плюс 1 в день. У Львові на заході країни цього дня варто очікувати на похмуру погоду. Та у другій половині дня розпочнеться дощ зі снігом. Температура повітря вночі становитиме 1, в день 3 градуси вище нуля. В Одесі цього дня буде також триматися хмарна погода, але без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 до 5 градусів тепла. На сході країни у Харкові протягом дня очікується похмура погода. Опадів синоптики не прогнозують. На температурних стовпчиках побачимо вночі мінус 8, в день мінус 2. Стосовно погоди у центрі країни, а саме у Полтаві. Небосхил також буде оповитим сірими хмарами, але без опадів. Вночі за вікном мінус 6, в день мінус 1. Вівторок, 23 січня, принесе до нашого міста похмуру погоду. Але щодо опадів, то їх спеціалісти не передбачають. В день стовпчик термометра продемонструє 0 градусів, вночі показник опуститься до позначки мінус 5. Вітер південний з сильними поривами швидкістю до 8 метрів за секунду.